Мене звати Марина, і я з міста Харків. Через постійні обстріли ми з дитиною були вимушені виїхати в інше місце. В квітні місяці ми виїхали до Житомирської області. До війни я працювала на фабриці «Мівіна», а дитина ходила в дитячий садочок. Після переїзду я влаштувала дитину в садочок. Сама пробувала знайти роботу, але містечко дуже маленьке, і роботу знайти дуже складно. Від держави ми отримуємо 5 тисяч гривень, 3 тисячі на дитину та 2 тисячі на дорослого. Цих грошей нам не вистачає. В дитини є трохи вади з мовленням, тому ми маємо відвідувати заняття з логопедом. Живемо ми безкоштовно, але допомагаємо хазяйці сплачувати комунальні послуги. Гуманітарну допомогу ми отримуємо один раз на 3 місяці, але допомога буває не дуже часто. Ми потребуємо продуктів харчування та засобів гігієни. Ми з донькою були б дуже раді і дуже вдячні за будь-яку допомогу.